Алілуя, слава Господу! Добрий ранок, церква живого Бога! Слава нашому великому Творцю! Алілуя! Ранок добрий! Слава тобі, Господь! Слава тобі і честь, і хвала, Господь! Алілуя! Ми величаємо Твоє святе ім'я в цей ранок і дякуємо тобі, Господь! Дякуємо тобі, Господь, за цей день! Що ти створив. Алілуя. Ми благословляємо цей день і це служіння твоїм святим ім'ям. Алілуя. Відкрий наш розум, щоб ми чули слово твоє, щоб ми приймали. Відкрий наше серце, щоб воно чуло твоє слово. Те, що ти хочеш сказати нам, наше життя. Дай нам бути чутливими до Духа Святого. Який буде говорити до нас в наше життя. Алілуя! Дай нам бути гарячими по Твоєму Слову, по Твоїй присутності. Алілуя! Слава Тобі, честь і хвала! Ми уповаємо, Господь, на Тебе і тільки на Тебе. Ми віримо, що Ти даєш нам силу. Алілуя! Ти наш Бог, ти наш цар. Алілуя! І для тебе нічого немає неможливого. З тобою ми все зможемо пройти. Алілуя! Слава тобі, Господь! Силу дасть Господь, уповаючим силу дасть Господь, силу дасть Господь, завжди силу дасть Господь. Наш Бог, ти цар навіки, наш Бог, наш викупитель, він нам все сильний вічний Бог. Могутній вірний цар навіки.
Аллилуйя! Слава Тобі, Бог! Слава Тобі, Господь! Будемо славити Тебе, Господь! Сказать лишь тебе я хочу, благодарю, благодарю за все, что ты подарил, за все, что я еще не получил, благодарю. Сердце отворю, руки подниму, песней хвалой Бога вознесу. Сердце отворю, руки подниму, песней хвалой Бога вознесу. Благодарю Тебя, Господь, я благодарю. Радость. Благодарим Тебя, Господь, за плоды Духа Святого. Аллилуйя.
Будем продолжать славить Господа. Слава, слава
Воздайте Богу славу. Он один достоин. Пред тобою и сливаю все то, что есть в сердце моем. Каждый крик, каждый стон мой, я знаю, Господь, ты слышишь мой зов. Ты ответишь, не замедлишь, ты верный Господь. Ты надежда святых, ты коснулся меня и свободу принес всем, кто верит в тебя. В тебе нуждаюсь я, душа и сердце поет, как я люблю тебя. Сердце поет, как ты нужен мне. Сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен ты. Сердце поет, как я люблю тебя. Сердце поет, как ты нужен мне. Сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен ты, о Господь, как прекрасен ты. Вот опять пред тобою и сливаю все то, что есть в сердце моем. Каждый крик, каждый стон мой, я знаю, Господь, ты слышишь мой зов. Ты ответишь, не замедлишь. Ты верный Господь, ты надежда святых. Ты коснулся меня и свободу принес всем, кто верит в тебя. В тебе нуждаюсь я. Люблю тебя, сердце поет, как ты нужен мне. Сердце поет, благодарно сердце поет, как прекрасен ты. Сердце поет, как я люблю тебя. Сердце поет, как ты нужен мне. Сердце поет, сердце поет, как я люблю тебя. Сердце поет, как ты. Сердце. Сердце поет, как прекрасен ты. Сердце поет, как я люблю тебя. Сердце поет. Аллилуйя. В тебе, Господь, мы находим покой. Потому что ты наше пристанище, Господь. Ты
наша скала, Господь, ты наша надежда. Аллилуйя. Спасибо тебе, Господь, за то, что мы можем приходить под твое сильное крыло. Аллилуйя. В котором ты укрываешь нас. Ты защищаешь, Господь, от всяких невзгод. Аллилуйя. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты настолько велик и силен, что Тебе подвластен любой ураган, любая буря. Ты укрощаешь, Ты усмиряешь эту бурю. Мы не боимся, потому что Ты с нами, Господь. Ты держишь нас за правую руку. Ты ведешь нас, Господь. Ты направляешь нас. Ты защищаешь. Когда шторма и гром гремит, над бурей буду я с тобой парить. О, Отец, ты царь над всей землей. Я не боюсь, мой Бог со мной. Я не боюсь.
со мной, Господь, я не боюсь, ведь Ты со неба и земли. Мы не убоимся, не устрашимся. Что бы ни происходило вокруг нас, мы будем стоять в вере. Мы будем надеяться, уповать на Тебя. И мы благодарим Тебя, Господь, за Слово Твое, в котором написано, что вся земля и все, что наполняет, это все Твое. И мы Твои дети, сонаследники Господу Иисусу Христу. Мы говорим о том, что эта земля, земля под названием Украина, она принадлежит верующим христианам, которые пойдут и не устрашатся, и возьмут ответственность за нашу страну, и скажут, никакой враг, никакая сила земная не сможет победить то, во что мы верим. Спасибо, Иисус, что Ты дал нам эту плодородную землю и сказал, возделывайте и защищайте ее. И мы благодарим Тебя, Иисус, за то, что мы находимся на этой земле под названием Украина. Благослови наш народ, благослови каждого человека, который сегодня проживает на этой благословенной земле. Спасибо, Боже, за то, что Ты даешь нам возможность смотреть в будущее. И мы знаем, что наша надежда не потеряна. Мы верим в Бога, мы верим в Иисуса Христа, и мы будем внедрять христианские ценности. Мы будем формировать новое гражданское общество, которое будет называться «Народ Украины». Спасибо Тебе, Иисус. И мы благодарим Тебя, Господь, за столицу, в которой мы сегодня проживаем. Благослови, Господь, каждого человека, каждую семью. И мы благодарим Тебя, Господь, за то, что мы можем молиться и благословлять управляющих сегодня в городе. Здесь сосредоточены все ветви власти. И мы благословляем на страх перед Тобой президента, его окружение, Верховный Совет, Кабинет Министров, судебную ветвь власти, правоохранительные органы, следственные органы, Господи, пусть они все начнут служить человеку, как написано, не только в Слове Божьем, но и в Конституции. Спасибо, Иисус, за то, что Ты даешь нам быть крепкими, мужественными, смелыми, говорить об этом и заявлять. Никакой враг не сможет одолеть то, что дано верующим христианам. Благослови, Господь, нас в это тяжелое время. Спасибо, что это зло не одолеет нас. Спасибо, Господи, потому что мы преобразовываемся обновлением ума и не сообразовываемся с этим миром, дабы познавать волю Твою, благую, угодную и совершенную. Спасибо, Иисус, за то, что мы вместе можем молиться во имя Иисуса Христа, и все мы скажем Аминь. Аминь. Твоя воля, Отец, всегда благая и совершенная. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя за этот день. Мы благодарим Тебя за жизнь, за спасение, за любовь, которую Ты даешь. Мы благодарим Тебя за справедливость, которую Ты несешь, Бог мой. Спасибо Тебе. Мы ходатайствуем, молим Тебя, Господи, за восток нашей страны, за восток нашей земли, Господь, которая сейчас вопиет к Тебе, страдает, где идет война, Господи. Святой и праведный Отец, приди Духом Твоим святым, в силе и славе, Господь, к людям, которые нуждаются сейчас в любви, в справедливости, в мире, в шаломе Твоем, Господи, святой и праведный. Приди в силе и славе, Господи. Останови кровопролитие, Господи. Пусть придет Твой покой. Пусть придет спасение Твое, Господи, во имя Иисуса.
Мы благословляем нашу землю, Господи, чтобы она познала, Господь, что есть истина, что есть любовь. Чтобы она пришла к источнику любви Твоей, Господи, и пила, и не насытилась, Господи, пресыщалась в полноте, Господи, несла свет и соль Твою, Господи, во имя Иисуса Христа, во имя Сына Твоего, Господь. Мы ходатайствуем за наших военных и капелланов, Господи. Ты видишь этот список. Ты смотришь, Господи, их сердца. Ты зришь. Я знаю, Господи, Ты защищаешь каждого. Ты за них. Ты стоишь за них в проломе, Иисус. Ты ходатайствуешь за каждого. Господи, одень шлем спасения. Дай им щит веры Твоей, Господь. Да познают они Твою любовь и глубину Твоей любви, Господи, во имя Иисуса Христа. Мы благодарим за каждого военного. Он отстаивает сейчас наши интересы, Господь. Благослови, чтобы его действия все были направлены любовью Твоей, Господи, во имя Иисуса Христа. Мы благословляем каждого капеллана сейчас, Господи, чтобы он нес силу Слова Твоего, любовь Твою, Господи, свет, соль тем людям, которые ждут и нуждаются. Во имя Иисуса Христа, Отец. Мы благословляем Восток. Мы благословляем всех людей, которые по ту сторону границы, Господь. Боже святой и праведный. Боже святой и праведный Иисус, Ты умер за каждого. Ты воскрес, Ты ходатайствуешь, Господи. Да будет Твоя победа. Она уже есть, Господи. Ты все дал для жизни и благочестия, Господь. Помоги людям увидеть Твою любовь, неиссякаемый источник Твоей любви, Господи, во имя Иисуса Христа. Утешь, Господь, кто сейчас потерял сына, отца или брата. Утешь. Пусть Твое обеспечение придет, Господи. Пусть Твое устройство будет, Господь. Это не Твой план, Господи. Да будет Твое устройство и Твой порядок на всех фронтах, во всех сферах, Господь. Во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, что Ты всегда отвечаешь, потому что Ты очень сильно нас любишь, Господь. Мы благодарны Тебе. Спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Господь. Аминь. Мы ходатайствуем сейчас, Господи, благословляем сейчас каждую нужду, каждое слово, которое написано, Господь, к Тебе, с верою, с правдою, Господь. Да будет Твое обеспечение, кто нуждается. Да будет Твое исцеление, Господь, кто нуждается и просит. Да придет Твое спасение, Господь, на тех, кто ходатайствует, Господи, во имя Иисуса Христа. Господи, Ты все дал для жизни и благочестия. Господи, да откроются Твои источники в каждой записке, которую писали мои братья и сестры. Да откроются Твои источники, Отец, во имя Иисуса Христа, Господь, кто писал с верою, с надеждою. Господи, да познают они любовь Твою во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа, Господи, благослови, спаси, сохрани и помилуй. Аминь. И ходатайствуем также, Господи, молим, и благодарим Тебя за нашего пастора Сергея Васильевича Барюка. Господи, Ты ведаешь и знаешь глубины сердца его. Господи, Ты соткал его еще в чреве матери. Ты дал ему видение. Боже, мы благодарны Тебе. Да будет он тверд и мужествен на путях своих, Господь. Да слышит он и видит, Господь, Твой голос во всякое время. Да несет он Твое слово, Господь. Где бы он ни находился, помажь уста его. Дай ему твердость, дай ему мужество. Дух Святой, в силе и славе, Господь, неси свет и соль через него, Господь, народу Твоему, во имя Иисуса Христа. Пусть Твоя защита, Твоя охрана будет на всех путях и передвижениях его, Господь. Пусть на пути его, Господь, встречаются люди от Тебя. Помазанные Твои люди, Господь, а лукавые не нужно, да отступят во имя Иисуса. Господи, спаси, сохрани и помилуй его. Спаси, сохрани и помилуй нашего пастора, Отец, во имя Сына Твоего, Иисуса Христа. И мы, как единая церковь, благословляем его на процветание,
на здоровье, на сохранность. Мы благословляем его семью, его детей, Господи. Пусть будет Твой порядок во всем. Пусть будет во всем Твое устройство, Отец. И мы, как единая церковь, молили во имя Отца, Сына и Святого Духа. И все вместе мы говорим Аминь. Зараз ми приходимо до Тебе, Господи, ім'я Ісуса Христа, і просимо. Благослови, Господи, дітей наших. Зроби, Господи, здібними до всякого навчання, до пізнання в науках. Зроби, Господи, здатними пізнавати мудрість Твою і зростати в істині Твої, Господи. Ти колись обрав Авраама за те, що він був здатний навчити дітей своїх і дітей своїх, і придати їм любов і вірність Твоїм законам, Господи. Зроби наших дітей здатними навчитися цього від нас, а нас здатними цього навчити їх, Господи, щоб вони ходили в істині Твоїй, являли славу Твою там, де вони живуть зараз. І в цей час, і в цьому місці, Господь, бо вони обрані, так само, як і ми обрані, народитися в цей час і в цьому місці. Благослови їх, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І зараз проголосимо символ віри. Вірую в єдиного Бога Отця, всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного, несотворенного, перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, одноістотного, через котрого все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійському Пілаті, страждав, помер і був похований, і в третій день воскрес, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, його же царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа оживляючи, що від Отця походить, що йому за цим і сином однаковий поклін і однакова слава, що говорив через пророків. В єдиною, соборною, апостольською церкву визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Алілюя. Воздайте славу Господу. Алілюя. Вы верите в живого, истинного Бога? Воздайте славу живому, истинному Богу. Если Он сотворил что-то в вашем сердце, вспомните это. И действительно, чтобы ваши сердца всегда были благодарны Ему и не забывали об этом. Поприветствуйте, братья и сестры. Подарите свою лучезарную улыбку в этот теплый осенний день. Если не знаете кого-то, кто сидит рядом, слева, справа, впереди, познакомьтесь, чтобы не было ни одного хмурого лица. Я повторюсь, но скажу, если в вашем сердце живет Иисус, сообщите об этом своему лицу. Аллилуйя. При входе вы получили все бюллетень. Если кто-то не получил, на выходе вы можете его приобрести. Важная информация. Прошу ознакомливаться. За прошедшую неделю у кого яркое свидетельство, возможно, или просто свидетельство, вы хотите об этом, просто ваше сердце кричит о том, чтобы рассказать об этом всем. Вы еще определяетесь, что это свидетельство, да? Подтверждаете, ждете, да, выжидаете, слава Богу. Кто в этом зале сегодня первый раз? Поднимите, пожалуйста, руку, хотим поприветствовать, слава Богу, не опускайте, мы хотим передать вам информацию. Вот группа порядка сейчас пройдет и передаст информацию о нас, о нашей церкви. Слава Богу, что вы здесь. И я хотел бы поделиться словом. Верю, что от Господа. Аллилуйя, Господь, благодарю Тебя за это время, что мы можем здесь находиться, слышать слово от Тебя. Я прошу, наполни уста мои, Господи, пусть я ничего не скажу не от Тебя, Господи. А если буду говорить от себя, закрой мой рот. Боже, и размягчи
Сделай сердца плотяными, Господи, во имя Иисуса Христа. Пускай они слышат то, что Ты хочешь сказать во имя Иисуса. Аминь. Братья и сестры, вы знаете, что важно, когда мы читаем Святое Писание, не читать выборочно, а читать так, как написано по смыслу, по контексту. Знаете такое слово, может быть, слышали, контекст. Когда вы читаете какое-то произведение и вырываете абзац, вы не понимаете, о чем шла речь в этой книге, в этом рассказе, повествовании и так далее. Точно так же происходит и здесь, когда мы читаем Библию. И не с самого начала Библия была написана именно так, как она написана, как вот мы читаем, разделенная на главы и стихи. Таким образом, она была написана, разделена только в начале 13 века. Вот. И до этого все было сплошным текстом. Представьте книгу пророка Исаия, 66 книг, да, 66 глав, и все сплошным текстом. И точно так же все письма, все послания, весь Новый Завет точно так же был написан. И поэтому важно, когда мы понимаем суть того, что там прописано, и хотим понять, при каких обстоятельствах это было написано, что окружало того человека, который писал это, к кому он обращался. Мы это запомнили и дальше продвигаемся. Давайте откроем Евангелие от Матфея, 24 главу. Здесь Иисус говорит, вы знаете, что всякое слово, которое сказано, записано в Евангелиях, цитаты Иисуса Христа, они несут глубочайший смысл. И на каждую его фразу, на каждую его притчу нужно обращать внимание и смотреть глубже. Не останавливаясь только на том, что мы прочитали, а смотреть в контексте. И вот 24 глава, можно, она достаточно, скажем, ну, она не короткая, все-таки 50-51 стих, но она не заканчивается, его повествование, его рассказ не заканчивается на этом. Он заканчивается в начале 26 главы, первым стихом написано. И так закончил Иисус слова свои. И я не буду читать, не будем мы сейчас говорить, я просто хочу ваше внимание обратить на эти две главы. Здесь он говорит о своем втором пришествии, он говорит о конце века этого и о предшествующих знамениях, событиях и всему, что должно произойти. И необходимо нам, как верующим, читающим Слово, обращать особое внимание именно на слова Иисуса Христа. Почему? С 4 стиха 24 главы он говорит. Иисус сказал им в ответ: «Берегитесь, чтобы кто не прельстил вас, ибо многие придут под именем Моим и будут говорить: Я Христос, и многих прельстят». Прельстят – это обманут, ведут в заблуждение. И далее по этой главе Он раскрывает и говорит еще раз и еще, кто может прийти. Потом еще раз повторяет, что вас прельстят, и многие отпадут. Он говорит об этом, что будут обманывать. Важно, чтобы наши сердца, они были открыты только голосу Духа Святого. Когда мы ходим в близких отношениях с Богом, когда у нас молитвенная жизнь налаженное, когда мы читаем Слово, просто питаемся им. Ничто нельзя налить еще воды в полный стакан, он разольется. Если наши сердца будут настолько наполнены Его Словом, ничто дурное, скажем так, не от Бога, оно не войдет просто, не будет места. И чтобы ни одного уголка в нашем сердце не оставалось для этого мира. Потому что в этой главе, в этих двух главах Иисус предупреждает, нас будут обманывать. И далее Он говорит, многих обманут.
Многих ведут в заблуждение, что это значит, мы отойдем от Бога. Это страшно. И поэтому он предупреждает. И в 24 стихе он говорит, я говорю это, чтобы предупредить вас. То есть это дается нам, а когда говорит Иисус, это очень важно. И когда мы видим что-то, мы должны это всегда сверять с Писанием. Вещей, которые мы не хотим, чтобы нас обманывали, ведь так? Никто не хочет быть обманут. Это мы говорим, да, лучше горькая правда, да, чем сладкая ложь. И тем не менее, иногда так хочется вот, чтобы вот это было правдой. Она такая классная, такая красивая, такая сладкая, такая приятная. Но это ложь. Это ложь. И есть масса вещей, через которые дьявол хочет обманывать людей, которые идут за Христом. Мы можем идти за Ним, но в какой-то момент мы можем отпасть. Иисус также сказал об этом в притче о сеятеле. Вы знаете все ее прекрасно. То есть будут те, которые услышат, которые сначала примут, но корень неглубокий. Слово внутри мало. Оно не растворилось до конца внутри. И это печально. Это даже не печально, это страшно. Страшно, когда ты вот вроде бы, ты знаешь, небеса реальны. Ты знаешь, Бог живой. Ты видишь Его проявление в своей жизни. Ты свидетельствуешь своим друзьям, своим родственникам. А потом в какой-то момент времени ты уходишь в сторону. И даже не понимаешь, на какой развилке, на каком перекрестке ты свернул не туда. Ты услышал не тот голос. Ты пошел не за тем голосом. Иисус сказал, овцы мои знают голос мой. И они не идут за чужим. Они идут за мной. Кто-то услышал слово о свободе и говорит вседозволенность. И это касается и молодежи, это касается и семейных, которые могут позволять себе осуществлять там и унижение в семье, и насилие, и блуд, и разводы. Но Иисус сказал, что это нельзя делать. Это смерти подобно. А кто-то говорит, я в свободе, я с Богом. Кто-то говорит, вот я пойду на того проповедника или на этого проповедника. Он устраивает такие великие крусейды. Но мы читаем, что и здесь, в 24 главе, что придут и 11 стих, 24, придут лжехристы, лжепророки, лжеучителя и будут совершать великие знамения, великие чудеса. А вы помните, как Иисус сказал, что тех, которых, когда Он разделил по правую руку овцы, по левую руку козлы, и говорит, овцы, там, вы войдете, козлы, вы не войдете. Он говорит, как же, мы же, говорит, именем Твоим исцеляли. Мы же говорили, Господи, Господи, отойдите, не знаю вас. Не знаю вас. Могут великие знамения совершаться. Но что на что сердце наше смотрит? Что уши наши слышат? Если мы будем... Если у нас духовные уши, духовные глаза, которые видят, Господи, дай мне глаза, как Иисуса, как, чтобы я смотрел и видел, как Он. И был действительно солью и светом, а не просто транспарантом. И я верю в Бога. Или когда кто-то говорит красивые слова, но покажи мне, веру из дел твоих. Когда Иисуса спросили, как узнать их? По плодам их узнаете их. Какая жизнь этого человека? Многих прельстят. И нам нужно задумываться об этом. Помните это. И Иисус говорит, берегитесь.
И также одна из тем, которые могут прельстить, это тема финансов. Вы знаете, что через финансы дьявол обманывает верующих? Знаете или нет? Знаете. И часто густо, которые используют местописание, которое четко подтверждает, что вот именно вот этот переход, когда прельстят, меняют слова Иисуса. Когда он трактовал притчу о сеятеле, вы знаете, это 13, Матфея 13:23, он сказал, что семя, упавшее на добрую почву, принесет это слово, которое принято, и это слово принесет плод в 160 и 30 крат. Но, к сожалению, его используют, что если ты сеешь, то ты получишь 160 и 30 крат. Ересь. Может, кто-то смотрит на меня не так, как говорится, но это ересь. Другими словами, человек, сеющий с таким сердцем, похож на человека, который несет свои деньги в банк и хочет получить дивиденды. И когда он сеет в корзину, он думает, ага, если я положу 130, нормально, может хватить. Ну, в любом случае, что-то на что-то хватит. На что это похоже? Где сердце наше? Да, написано, что блажение давать, но не об этом говорится. Блажение оказывать милость неимущему, протягивать руку помощи тому, кто нуждается в этом. Нет подтверждения, что если ты, в Новом Завете нет такого, что ты посеял деньги и пожал деньги. Нет. Нет этого. Есть место Писания, что кто скупо сеет, 2 Коринфянам, 9 глава, 16 стих, кто скупо сеет, скупо и пожнет. Да. Есть такое. Приводится пример, что об урожае и о том, что в контексте, то, что мы говорили изначально, Павел говорил Коринфской церкви. И он говорил это с тем, чтобы давали на дело святых, на нужды святых, которые ходили, служили, молились, говорили слово Евангелие. И он говорил, что необходимы, они нуждаются в помощи, и нужно сеять в это. Но дальше важно, если открыть 8 стих, пояснение, вот 9 глава, 8 стих, вот это, кто скупо сеет, скупо и пожнет. А вот если мы откроем 8 стих, 9-8, просто не у всех Библии, хотелось бы, чтобы мы все были на одной волне. Вот. И пояснение вот этого стиха именно здесь находится. Важное слово. Я хочу обратить ваше внимание на него. 2 Коринфянам 9:8. Удобно ходить с Библией. Да? Бог же силен обогатить вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство. В греческом слове это слово обозначает самодостаточность. Здесь оно переведено как довольство. Значение этого слова говорит о том, что ты можешь иметь больше, но ты выделяешь себе малую часть, достаточную для того, чтобы тебе этого достаточно, да? Как написано, великое приобретение быть благочестивым и довольным. Так вот это довольство обозначает, у тебя зарплата большая, или там ты, приход хороший у тебя, но тебе достаточно для жизни, для семьи твоей 10%.
И остальное ты можешь выделять нуждающимся, потому что об этом также говорится в Библии, говорит об этом, что вы можете трудиться, чтобы выделять нуждающимся. Об этом говорится, кто скупо сеет, скупо и пожнет. Понимаете? Не делание денег вас не сделает счастливее и ближе к Богу. Деньги сами по себе, они не плохие, не хорошие. Но написано в Экклесиасте, за все отвечает серебро. За все отвечает серебро. Но корень всех зол что? Сребролюбие. А когда человек стремится за большим, его сердце становится уже, его взор, фокус меняется. Он переносится уже, он уже не смотрит на, может где-то пропустить молитвенную встречу свою с Богом, когда он то, что он проводил регулярно. Он может пропустить регулярное чтение слова и переключиться на это. И очень важно, чтобы мы понимали это, потому что Иисус предупредил: берегитесь, многих прельстят. И чтобы этого не произошло, нам необходимо то, что Иисус сказал в притче о сеятеле: слушать и исполнять. Слушать и исполнять. Слушать Его Слово, слушать Его заповеди и исполнять их. Насыщаться Его Словом, чтобы оно проходило в нас до разделения суставов и мозгов, как написано, духа и души, полностью и становилось нашей сутью. Когда мы настолько наполняемся, мы перестаем просто делать те вещи, которые дьявол хочет, чтобы мы делали. И тогда действительно мы будем как тот в конце 24 главы, 45 стих. Здесь говорится вот важное повеление. Важное повеление вот в 24-25 стихе, которое дает нам Иисус. Когда все эти времена придут, все эти события будут происходить, и будет происходить то, что с нами будет происходить, потому что дьявол ходит, как рыкающий лев. Он много раз говорит: бодрствуйте. Он много раз говорит: будьте готовы. В начале 25 стиха он говорит, рассказывает притчу о 10 девах. Одни были готовы, другие не были готовы. И здесь, в 45 стихе, он говорит: кто же верный и благоразумный раб, которому Господин его поставил над слугами своими, чтобы давать им пищу вовремя? Блажен тот раб, которого Господин его, придя, найдет поступающим так. Тот верный раб, тот верный, которого примут. Помните, как Иисус говорит: войди в милость Господина своего. Когда 10 девах 5 мудрых пустили на пир, а перед 5 немудрыми затворили двери. Тот, который был готов, тот, который бодрствовал. Быть готовым – это значит, чтобы наше сердце, наша жизнь стремится к тому, с Божьей помощью, без Него мы этого не можем, чтобы мы были готовы к встрече с Ним. Мы не знаем, когда произойдет. Написано: не знаете ни дня, ни часа. В этих двух главах повторяется несколько раз это выражение: не знаете дня и часа. Поэтому я просто умоляю вас, братья и сестры, пускай ваши сердца всегда будут в правильном положении перед Богом. Всегда быть готовыми дать Ему отчет. Я хочу напоследок рассказать короткую притчу
о трех слугах сатаны. Может, кто-то слышал, кто-то не слышал. После того, как они прошли обучение у сатаны, и он решил их отправить на землю, дабы они прельщали верующих и отвращали от злых, отвращали от Христа. И он у первого спрашивает, говорит, что ты будешь делать? Он сказал, я скажу, буду говорить, что Бога нет. Он говорит, нет, все знают, что Он есть, тебе не поверят. У второго говорит, ты что скажешь? Ну, я скажу, что ада нет, все будет хорошо. Он говорит, нет, ты единицы таким образом уведешь. У третьего спрашивает, говорит, а ты как будешь говорить людям? А он говорит, а я скажу, что времени еще много. Он говорит, класс, ты тысячи заберешь. Это еще одно обольщение, что времени много, но Библия говорит, нет. Время коротко, одни лукавы. Поэтому, братья и сестры, я прошу вас, берегитесь, чтобы кто не прельстил вас. Так Иисус сказал. Поэтому благословляю вас этим словом. Может быть, кого-то расстроил, но просто хочется, чтобы действительно Дух Святой говорил ваши сердца. Во имя Иисуса. Аминь. Аллилуйя. И я прошу, если есть у кого на сердце сеять на дело святых, то кому Господь дает на сердце, и перед этим хотел бы помолиться. Господь, я благодарю Тебя за это время, когда Ты Духом Святым говоришь в наши сердца о силе Слова Своего. Господи, мы благодарим Тебя за то, что Ты изменяешь наши сердца, Ты делаешь их плотяными, Отец. Господи, Ты убираешь всякие твердыни из наших сердец. Господи, и пускай, как написано в Слове Твоем, пусть правая рука Твоя не знает, что делает левая. Если мы что-то хотим сделать, мы не должны трубить об этом перед собой. Пускай мы в смирении, в кротости сердца сеем, как написано в Слове в Твоем, на дело святых, на нужды церкви, чтобы Царство Твое распространялось. Боже, и мы благодарим Тебя за то, что Ты даешь силы, крепости, мудрости и дальше это делать, Господи. Благодарим Тебя. Спасибо Тебе. Прославься, Господь, через каждое открытое сердце. Во имя Иисуса. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, святится имя Твое. Жизнь мою держишь в своих руках, мир вокруг на ладонях Твоих. Отче наш, сущий на небесах, святится имя Твое. Жизнь мою держишь в своих руках, мир вокруг на ладонях Твоих. Желание в сердце Ты своем сокрыл. Кто увидит боль Твою за вселенную? Цепи ада разорвал, выкуп смертью заплатил. Время Царства Твоего, Царство Твое пришло. Твоя, да будет сила.
земле людей. Я твои руки, Господь, я твои ноги, Господь, голосом буду твоим, чтобы царство твое пришло. Да будет воля твоя, да будет слава твоя, да будет сила твоя на земле людей. Я твои руки, Господь, я твои ноги, Господь, голосом буду твоим, чтобы царство твое пришло. Аллилуйя. И благодарю Господа за то, что сегодня Он привел к нам в гости нашего брата, пастора из Стрия, Игоря Гузья. Прошу поприветствовать. И пусть наши сердца будут открыты во имя Иисуса Христа слышать слово от Господа. Слава Богові! Добрий ранок! Мир вам! Для мене велика честь бути з вами сьогодні зранку на цьому місці. Я не знаю, чи я скажу слово від Господа, але я щось скажу. Знаєте, я дуже не люблю такі супердуховні зібрання, але я люблю зібрання, де Дух Святий діє. І це найважливіше. І знаєте, сьогодні на цьому місці я хочу сказати вам, задати вам декілька запитань. Чи тут є спасенні люди? Хто спасенний Христом? Ви в серці знаєте, що ви спасенні. Ви знаєте, що щоб не сталося в цьому світі, ви будете з Господом. Чи є тут такі люди? Підніміть руки. Чи ви тільки теоретично це знаєте? То чого ви такі сумні? Якщо ми спасені, якщо Христос в нас, Біблія каже, що Христос в нас, надія слави. Амінь. Воля Божа наповнити цю землю своєю славою і своєю силою. Амінь. Сьогодні в цей ранок я хочу сказати вам, не сумуйте. Ми спасені. Амінь. Я хочу, щоб ми помолились, і я буду ділитись тим, що я маю на серці, що я вірю від Господа. Давайте ми просто будемо поклонятись, може 10 хвилин, може 5 хвилин, може 2 хвилини, я не знаю. Ви знаєте, ми ніколи не знаємо, що Бог буде робити на наших зібраннях. Амінь. Коли ми збираємось в ім'я Ісуса Христа, Господь приходить, і Він робить чудесні речі. І деколи ми приходимо з духом печалі, а йдемо в радості. Деколи ми приходимо в смутку, завантажені, але йдемо підбадьорені Господом. Амінь. А це тому, що ми спасені, тому що Господь веде нас. Знаєте, Бог не залишає нас з нашими проблемами. Бог не залишає нас самосконцентрованими на собі. Бог завжди дає нам вихід. Амінь. Бог завжди допомагає нам. І це правда. Добра новина заключається в тому, що вона добра. Амінь. Давайте ми встанемо. Давайте ми подякуємо Господу, що ми спасені. Господь, ми дякуємо Тобі, що ми в Твоїх руках. І ніхто нас не вихопить, Господи, з Твоїх рук. Ніхто не відділить нас від Твоєї любові ніколи, Господь. Ми дякуємо за те, що Твоя добра новина, вона залишається доброю. Вона буде доброю до Твого другого приходу, Господь. Боже, ми дякуємо, що Ти дав нам дух радості. Бо Царство Боже – це праведність.
мир і радість у Дусі Святому, який є в нас, який не буде завтра в тобі, він сьогодні в тобі. Амінь. Спасіння не прийде завтра. Якщо воно ще не прийшло, воно тобі потрібне. Але якщо воно прийшло, Господь в тобі. Він з тобою. Амінь. Тому повернись до когось, скажи, не сумуй. Господь з нами. Бог живий. Амінь. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І Він каже, я з вами по всі дні до кінця віку. Тому Царство Боже – це мир і радість, і праведність у Дусі. Амінь. Святому Дусі. Браті і сестри, я хочу сказати, що послання нашого Бога, воно завжди добре. Бог для нас завжди має добрі речі, добрі новини. Амінь. І я сьогодні прийшов на це місце, щоб сказати вам, що Бог має для вас прекрасне майбутнє. Амінь. Хвала Господу за це. Ісус, ми дякуємо Тобі. Батько наш, ми дякуємо Тобі. Господи, ми дякуємо, що Твоя любов велика, що Твій Дух Святий, Він сильніший в цьому світі за будь-кого. Амінь. Давайте віддамо Йому славу за це. Алілуя! Шідороломо ситере ламбо сея, халема синтеро сея. Алілуя, слава тобі, Господь. Слава, слава, слава. Давайте на інших мовах ще помолимося. Гаріламо синдороломо шея. Вознесем Господа, бо Він достойний. Гарілам робосея, шиндераламо санторолому кесея. Хай Твоя праведність збільшиться, Господь, від Духа Твого в нас, Господь. Не від наших діл, Господи, не від наших заслуг, Христос, але від Твоєї роботи на Голгофському хресті, Господь. Хай праведність Христа збільшиться в нас прямо зараз. Господь, ми дякуємо Тобі. Дух Божий наповни нас. Шідороломо синдересайо. Хвала, хвала, хвала і слава нашому Батькові. Хвала Ісусові. Дух Бога живого, будь прославлений. Дух Бога живого, прославляй Отця і Сина. Горіма ситеро сея. Шідороломо сендороломо сая. Алілуя, слава Тобі. За Твоє життя, Господь. Дякуємо Тобі. За Твоє життя в нас, Христос. Дякуємо. Дякуємо, Господь, за Твою любов, за Твою присутність, за Твоє ведення, за Твої чудеса, Господи, за Твою допомогу, за Твої прекрасні зміни, які прийдуть, Господь. Дякуємо. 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 Амінь. Ти належиш Христу. Ти не належиш сатані. Ти не належиш світові. Ти належиш царству Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Давайте ми... Алілуя. Давайте ми проголосимо. Я належу Христу. Я належу Отцю, Сину і Духу Святому. Я є носій Царства Божого, тому що Царство Боже в мені. Амінь. Воно в нас. І довкола нас. Але воно найперше в нас. І Царство є там, де є Цар. А Цар є в нас. Амінь. Тому не сумуйте цей ранок. Тому що це час доброї новини. Амінь. Хвала Христу. Дякую вам. Дуже дякую всім. Ви можете присісти. Браті і сестри, дехто мене знає, дехто не знає, неважливо. Я неважлива людина. Чи може я неправду кажу? Ми насправді про себе думаємо, що ми дуже важливі люди. Правда? Насправді ми не важливі, якщо би не Христос в нас.
Якщо би не Бог в нас, і якщо би не Божий образ і подоба в нас, ми би були порохом. Амінь. Тому насправді ми не є хтось дуже важливий в цьому світі. Ми є створені Богом для чогось і покликані для певного призначення, для певної місії. Але найважливішим є те, що Бог вклав у нас. Найважливішим є те, що Бог задумав про нас. І я вірю, що в останні дні наше життя має дуже сильно змінитися. Я не знаю, який спосіб Бог буде міняти нас, який спосіб Бог буде міняти вас, мене. Але я знаю, що чим більше ми живемо з Богом, чим більше ми ходимо у Христі, чим більше часу ми є у вірі, тобто я маю на увазі від того моменту, коли ми прийшли до Христа, коли Господь торкнувся нас своєю благодаттю, і коли ми отримали дар спасіння, чим більше ми живемо на цій землі, я вірю, Бог буде являти в нашому житті більше своєї слави і більше показувати нам себе. Амінь. Тому що Слово Боже каже, життя вічне – це, щоб пізнавати тебе єдиного правдивого Бога і Ісуса Христа, якого ти послав. І чим більше ми живемо на цій землі, кількість днів ми проводимо, маючи це земне життя, тим більше ми з вами покликані в пізнання Бога і Ісуса Христа. Амінь. І єдине, що я хочу сьогодні сказати, те, що коли ми задіяні Богом в Його плани, а ми вже задіяні Богом в Його плани, чи ви сумніваєтесь? Можливо, хтось ще сумнівається, що ви не виконуєте волю Божу. Знаєте, серед християн сьогодні дуже багато є недобрих новин. І знаєте, яка одна з найнедобріших для мене новин? Це та, що багато віруючих людей живуть в негативній теології. І ця негативна теологія заключається в тому, що люди живуть не вірою, а видінням. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що багато християн забувають, що Христос приніс і дарував нам добру новину назавжди. Амінь. І апостол Павло каже, що ми живемо на цій землі вірою, а не тим, що ми бачимо, що відбувається довкола нас. А звідки брати цю віру, щоб нею жити? Ця віра не просто зі Слова Божого. Знаєте, багато людей кажуть, віру треба черпати звідки? Зі Слова Христового, так? Віра береться з доброї новини. Розумієте, не просто з Біблії. Віра народжується там, де є добра новина. І кожен раз, коли ми в неділю зранку збираємося, чи серед нас є добрі новини? А які добрі новини є серед нас? Яка зараз є добра новина в твоєму серці? Що доброго ти зараз приніс на це місце? Що доброго ми говоримо людям, які довкола нас? Чи ми говоримо добрі речі? Більшість християн сьогодні живуть в депресіях. Я називаю це депресивна теологія. І це є те, брати і сестри, що ми покликані з вами зруйнувати в останні дні. Амінь? Депресивна теологія – це теологія, яка ґрунтується на ваших ділах, а не на благодаті Христа. Це коли ви більше думаєте про те, молюсь я чи не молюсь, читаю я Біблію чи не читаю, скільки добрих діл я зробив, чи приношу я десятину чи не приношу, чи даю я милостиню чи не даю, чи допомагаю я комусь чи не допомагаю. І що це виходить? Ми знову вернулись під закон. І коли ми такими критеріями оцінюємо своє духовне життя, ми з вами будемо під духом печалі, ми будемо під духом рабства. І наші новини будуть негативні. Знаєте чому? Тому що наші діла, вони є нуль перед Богом. Діла, які походять з нашої ініціативи в нашому житті, вони не мають значення для вічності. Амінь? Що має значення для вічності? Що Бог передбачив для нас? Життя у Христі, яке ґрунтується на благодаті.
І коли наше життя ґрунтується на благодаті, ми розуміємо, що все те, що ми робимо, це добре. Але важливіше є те, що хоче робити Бог серед нас і що Він уже робить через нас. Багато християн сьогодні сумніваються, що їхнє життя є дійсно оприділене Богом. Багато людей ходять на роботу, віруючих людей, хороших християн. Вони працюють, вони щось роблять, вони чогось досягають, і вони сумніваються, чи їхнє життя приносить славу Богові. Знаєте чому? Тому що ми часом не думаємо, що просто жити і ходити кожного дня на роботу може принести якусь Богові славу. В нас дуже часто є хибне уявлення про майбутнє і про життя. Нас багато хто вчив в минулому, і ви візьміть будь-яку християнську чи нехристиянську літературу про мотивацію. Всі призначені бути надзвичайно великими особистостями. Правда? Ти маєш бути найбільшим лідером. Ти маєш досягнути найбільшого. Ти маєш зробити найбільше. Невідомо, що велике ти маєш зробити, щоб лишити якийсь відбиток на цій землі. Бог не говорить так. Бог каже, якщо ти зможеш із найнікчемнішого винести хоч якусь цінність, це буде прекрасно. Ти будеш як мої уста. Амінь? Браті і сестри, я хочу, щоб ми відкрили з вами одне цікаве місце, і ми почнемо міняти негативну теологію на позитивну теологію. Амінь? На віру, яка ґрунтується на добрій новині. Багато негативізму приходить в церкву, приходить в наше життя тільки через те, що ми забуваємо одну дуже важливу істину, на основі якої проповідували апостоли. І ця істина в ранній церкві мала надзвичайно велике значення. І я хочу, щоб ми сьогодні з вами частково торкнулися цього питання. Тому що вся реформація, яка почалася в 16 столітті, відштовхнулась, по великому рахунку, відштовхнулася від розуміння цієї правди. Ефесян, перший розділ, ми будемо читати з 3-го вірша. Ви просто можете слухати, можете не читати в своїх Бібліях. І взагалі я вважаю, що Біблію носити не обов'язково. Її важливо читати, але не обов'язково носити з собою. Амінь. Але взагалі в ранній церкві ніхто не мав своєї, ну, рідко хто мав свої Біблії, взагалі рідко хто носив ці сувої. Це люди збирались, були служителі, які просто читали, люди сиділи і слухали. Тому важливіше є слухати Слово Боже. Амінь? Ісус каже, блаженні ті, хто слухають Слово Боже і виконують його. Амінь? Тобто важливо не читати, важливо слухати і приймати те, що ми чуємо. Отже, Ефесян, перший розділ, з 3-го вірша. Благословений Бог і Батько, Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі уже поблагословив всіляким духовним благословенням у небі. Так як вибрав у ньому Він нас, перше закладення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за уподобанням волі своєї. На хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі, у нім, що в нім стали й ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить зарадою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялись на Христа. У ньому й ви, як почули, були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, які є завдаток нашого спадку на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Амінь. Багато цікавих думок. Цей уривок, цей фрагмент послання до Ефесян, це не є така, скажімо, легка частина цього послання. Це глибоко насичена теологією, скажімо, така
ілюстрація. Глибоко теологічна ілюстрація, яка відкриває нам істини, які потрібні нам у щоденному житті на землі і у щоденному ходінні з Христом. Я хочу звернути нашу увагу на декілька важливих пунктів, які тут є. Насправді це тільки теми, це тільки такі якби назви розділів, по яких можна дуже багато говорити і дуже багато роздумувати. Але моя увага сьогодні, і я хочу, щоб ваша увага була сконцентрована на декількох пунктах, які є дуже важливі. Благословенний Бог і Батько Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже каже, що наш Бог є благословенний. І що це означає для нас? Бути благословенним – це означає мати щось, щоб могти давати іншим. Розумієте? Це бути успішним і бути повністю досконалим. Розумієте? Бути благословенним – це мати змогу щось давати іншим. І тому Слово Боже каже, що наш Бог і Отець, Він уже є благословений, бо Він є досконалий. Амінь? І Він, Біблія каже, уже у Ісусі Христі поблагословив нас найрізноманітнішими духовними благословіннями в небі. Тобто в небі вже є всі духовні благословіння, які потрібні для нас на землі. І Бог уже це все має в собі, і Він уже все це благословення, маючи в собі, уже дарував нам завдяки Ісусу Христу. І це означає для нас, що коли ми сьогодні на землі живемо по благодаті, а що таке благодать? Це теж дуже важливе питання, бо багато людей чують це слово і не розуміють, що це значить. Що для вас благодать означає? Незаслужена милість, сила Божа, доброта Божа, да? Прихильність Божа. Добрий дар, благодавати, давати добро, благодать. Той, хто дає благо. Амінь? Багато християн, вони сьогодні як сироти поводяться. Вони не вірять, що Бог насправді хоче давати добро нам. Багато християн поводяться як такі, які хочуть заробляти у Бога. Але це не те, що несе нам Євангеліє. Євангеліє представляє нам, що Бог наш уже досконалий і благословенний Батько. І Він через свого Сина Ісуса Христа прийняв нас і уже нас благословив усім тим, що потрібно нам на небі. Амінь? І тільки віра сьогодні звільняє з неба всі ті речі, які потрібні вам у вашому щоденному житті тут на землі. І це є воля Божа. Приймати Божі благословення з неба в своє життя. Бог благословенний благословив нас всіляким духовним благословінням в небі. Чому Він хоче благословляти нас? Чому Він уже поблагословив нас? Багато людей, вони моляться, Боже, благослови мене. Ви чули такі молитви? Я сам колись так молився. Я тепер не молюсь, Боже, благослови мене. Я молюсь і кажу, Боже, я дякую тобі, що я уже благословенний. І все, до чого торкаються руки мої, буде благословенним. Не на основі моїх діл. Я працюю, я не лінивий. Я не склав рук. Я роблю те, до чого Дух Божий веде мене, в чому Бог мене використовує. Але я дякую, Господь, що все те, що ти даєш мені, це є благословення. Амінь? І все, до чого ми торкаємось, буде благословенне. Все, з чим ми маємо справу, буде благословенне Богом. Чому? Бо Бог у Ісусі уже поблагословив нас. Він не просто благословить тебе завтра. Він уже зробив тебе благословенним у Ісусі Христі сьогодні, вчора. Коли ти прийшов до Христа, Він тебе поблагословив повнотою благословення. І завтра ти не будеш більше благословений, ніж сьогодні. Завтра ви не будете більше святі, ніж ви були святі, коли Христос спас вас. Завтра ви не будете більше святі, ніж сьогодні. Тому що святість – це не безгрішність. Святість – це відділеність для Бога. Це віддати себе не світові, а Христу. Багато людей мають релігійне уявлення про святість.
що це жити безгрішним життям. Це є частина святості – жити безгрішним життям. Але святість значно більше. Це означає бути відділеним для Бога. Амінь? І ми сьогодні, якщо не є святі у Христі, якщо ви сьогодні не вважаєте себе святою чи святим, то ви ним і не є. І завтра більше ви не станете святою чи святим. Може, ви не згідні зі мною? Браті і сестри, Христос по благодаті уже зробив нас святими і праведними. Амінь? Христос зробив нас достойними приймати Божі благословення. Христос зробив нас достойними мати єдність з нашим батьком, мати мир з нашим батьком, мати доступ до нашого батька напряму. Амінь? Через Ісуса, в Ісусі, ми маємо доступ до нашого батька і ми маємо доступ до всіляких благословень. І це кардинально поміняє ваше життя. Якщо ця віра наповнить ваше серце, розуміння цих речей і віра в ці речі, ваше життя завтра буде кардинально мінятись. Ви будете більше вільнішою людиною, ви будете більше успішнішою людиною, і будь-які речі негативні, які сьогодні є у вашому житті, завтра будуть змінені Богом на благословення. Чому я вірю в це? Тому що Бог так каже. Тим, хто любить Бога і хто покликаний за Божою постановою, усе допомагає на добре. Амінь. Речі добрі допомагають мені на добре, і речі злі допомагають мені на добре. Чому? Тому що я люблю Бога, і я покликаний Богом. Чому Божі благословення в Христі вже на небесах даровані нам? Тому що четвертий вірш каже, Бог в Христі вибрав нас для цього ще перед заложенням світу. Ще перед створенням світу. Ви і я в Ісусі Христі. Ми вже були в Божому плані. Ми були задумані Богом. Ми були придумані ним, заплановані, передбачені. Він уявляв нас і бачив нас, наше життя. І він уже тоді створив нас. І покликав нас до цього спілкування в його сині. Так як вибрав у ньому він нас перше закладення світу, що були ми перед ним святі і непорочні у любові. Наш переклад не до кінця точно передає значення. Тобто ми читаємо, але ми не до кінця розуміємо. Багато людей, коли читають це місце, ми вибрані у ньому перше закладення світу, щоб бути святими і непорочними. Тобто ми думаємо, що щоб стати святими і непорочними. Або щоб намагатись бути святими і непорочними. Але насправді в грецькій мові там значення зовсім інше. Бог у Христі перед створенням світу вибрав нас у статусі святих і безгрішних людей. Це є то благословення, яке через Христа ми отримали ще перед створенням світу. Бути, не намагатись стати, а прийняти через благодать Христа нову позицію перед Богом і в світі нову позицію, уже бути святими і без гріха. Я сьогодні проголошу важливу істину в ваше життя. Якщо ви у Христі справді пережили спасіння і ви є спасенні, ви безгрішні. І це не єресь, браті і сестри, це є правда. Якщо ви в Ісусі Христі, ваші гріхи прощені. Вони не будуть прощені. Вони вже прощені. І в цьому суть доброї новини. І часто віруючі люди це забувають. І коли хтось грішить в церкві, і люди ходять в депресіях, пригніченнях, і вони каються, перекаюються, замість того, щоб вірити в те, що кров Христа очистила нас раз і назавжди і зробила нас праведними, святими і без гріха в Божих очах завдяки праведності Христа, люди копаються в собі. І це є гріх, брати і сестри, такі речі робити. Тому що нам дарована через добру новину благодать Божа, яка покриває нас і яка змінює нас. Амінь? Тому що наше спасіння не по наших ділах. І в цьому суть Євангелії. Суть Євангелії заключається в тому, що ми маємо єдність з Отцем і Сином не тому, що ми її заробили, чи далі продовжуємо заробляти,
а тільки через те, що ми віримо в Господа Ісуса Христа і все те, що Він зробив на Голгофському хресті, все те, що Він зробив під час свого земного служіння, амінь, замість нас і для нас. В цьому суть Євангелії. І силою Євангелії є не закон, як ви знаєте. А що є силою Євангелії? Силою Євангелії що є? Благодать. Знаєте, дуже часто ми забуваємо, що благодать – це незаслужена нами доброта і прихильність Божа. Будьмо уважні. З грецької мови благодать, харіс, якщо взяти розширене значення цього слова, це означає незаслужена нами, ніколи не може бути заслужена нами Божа прихильність і доброта, яку Він дарує нам. Чуєте? А як часто ми намагаємось заробити Божі благословення замість того, щоб вірою приймати їх з неба? Як часто ми наших братів і сестер хочемо загнати в закон замість того, щоб вільно слідувати з Христом? Замість того, щоб довіряти Христу, довіряти Духу Святому, довіряти освячуючій благодаті Святого Духа, ми хочемо заснувати і впровадити багато правил і внутрішніх законів в церквах, щоб людей тримати під контролем. Християни схильні до законництва. І це є те, проти чого виступав апостол Павло. Найбільша проблема ранніх християн і сучасних християн заключається в тому, що ми з вами маємо таку патологічну схильність попадати під законництво. Замість того, щоб свобідно, в радості, в любові, в мирі жити з Христом і приймати Божі благословення по благодаті кожного дня. Звільнятись від гріха не силою власних зусиль, а благодаттю Божою. Це зовсім інший вимір нашого життя на землі, брати і сестри. Досягати людей в цьому світі не нашими змаганнями євангелізації, але роботою Святого Духа. Це зовсім інша площина. Це то, що робив апостол Павло. Це те, що робили апостоли. Вони не бігали за людьми. Ісус не бігав за людьми з брошурками. Люди ходили за Христом. Люди йшли за Павлом тільки там, де він проповідував. Він приїжджав у місто, починав проповідувати, і люди приходили туди. Він ні за ким не бігав. Знаєте чому? Тому що він вірив у Божі благословення з проявами чудес і знамен Духа Святого. Амінь? І тому ми повинні війти в нову площину. Церква має набрати зовсім іншого вигляду, ніж ми звикли 25 років останніх. Ми маємо війти в таку пророчу фазу служіння силою Святого Духа через проповідь доброї новини, незаконництва. З чим ви приходите до людей? З яким посланням ви приходите до людей? Тобі треба покаятись, тобі треба почати ходити в церкву, інакше Бог не змінить твоє життя, правда? Кинь пити, курити. Якщо хтось в церкві курить, вилучити. Якщо хтось запив, не дай Бог, теж вилучити. Найбільше свідчення серед баптистів-п'ятидесятників, деяких харизматів – це кинути пити, курити. Але найбільше свідчення має бути не таке. Найбільше свідчення – це Христос в мені, надія слави. Амінь. Можна дуже класно замаскуватись в церкві і вести подвійне життя. Амінь. Але серця знає Бог. Браті і сестри, Євангеліє працює на рівні глибини серця. Не на зовнішніх ознаках, а на глибоко внутрішніх процесах. І про ці речі говорив Христос. Фарисеї і садукеї і інші релігійні діячі, для них важливе значення мала форма, а не начинка. А не суть. Правда? Дуже часто ми з вами, ми схильні до того, щоб все було благопристойно і чинно, щоб всі менш-більш нормально себе поводили. Но нас не цікавить дуже часто, що є насправді в серці тої чи іншої людини. Що вона насправді переживає.
Але слава Богу, що Богові це є цікаво. І що Бог працює з нами не по наших ділах, а по своїй любові. Амінь. По своїй милості і доброті, по своїй благодаті. І тому сьогоднішнє наше послання, воно має почати звучати зовсім по-інакшому. Ми не закон приносимо людям, а справжнє життя у Ісусі Христі з правдивими змінами, які, можливо, будуть не швидко і не зразу, але вони обов'язково будуть і вони обов'язково є. І це будуть Божі плоди у вашому житті. П'ятий вірш каже, що Бог наперед призначив нас. Бачите, багато речей Бог придумав наперед. Якщо ви уважно читаєте Біблію, ви знаєте, що Бог усе знає наперед. Амінь. Я вам більше скажу. Бог усе запланував наперед. Те, що ви сьогодні на цьому місці, це не тому, що ви прийшли сюди, а Бог ще перед цим днем уже знав, що ви будете тут, і Він хотів, щоб ви були тут, і Він хоче, щоб ви чули це послання, і Він хоче ще більше для нас, Він хоче благословити нас. Амінь. І всі його благословення вже наперед запрограмовані для нас, заплановані. Тому наше майбутнє, Господь каже, в надійних руках. Амінь. Воно благословенне. Господь каже, що Він має для нас благословенне майбутнє і надію. Яке майбутнє цієї землі? Армагеддон? Нова земля? Гарна думка. Рання церква дуже мало про це говорила. Рання церква вірила, що вся земля наповниться славою Господа. Амінь? В символі віри. Ми не читаємо, що вірю в другий прихід, вірю в прихід Антихриста, перепрошую. Прийде Антихрист, буде підхоплення церкви таке, сяке, і ще інакше. І толком не знають, яке підхоплення церкви буде. Коли? В ранній церкві не було апокаліптичних віянь, таких як зараз. Апокаліптика – це те, що руйнує Євангеліє. Христос попереджував про ознаки, які будуть, але Христос говорив, що в останні дні ангели Божі прийдуть, зберуть всіх грішників і всі спокуси, спалять це все, правда? А праведники засяють. Ісус казав, коли ми побачимо всі ці ознаки, наші голови мають піднятись. Ми не маємо бути завантажені тим, що відбувається в світі, а ми маємо навпаки наповнитись радістю від того, що Господь гряде і зміни на цій землі будуть дуже швидко. Амінь? Оце є Євангеліє. Оце є Євангеліє. Сьогодні люди, ви подивіться, що в Фейсбуці поширюють. Антихрист зайняв більше місця, ніж Ісус Христос. Знаєте, мені оці люди, які сьогодні виступають проти біометричних паспортів і проти ще інших засобів контролю націй, вони мені нагадують російських старообрядців, які не приймали прості паспорти колись. І до чого вони докотились сьогодні, ці старообрядці? Це відсталі люди. Браті і сестри, сьогодні світові уряди мають значно більш впливові методи контролю людей, ніж чіпізація населення. Чіпи – це вже є, це є поняття 70-х років. Ми вже всі з вами, більше скажу, є чіпізовані в якійсь мірі. Хто має з вас пластикові карточки? З чіпами. Телефони. Телевізори, зворотні камери, незворотні камери, різні камери. Американський уряд має такі іридодослідні препарати, що через сітківку ока можуть визначити, людина бреше чи не бреше. Їм не потрібно чіпо. А християни замість того, щоб вірити в славу Божу на цій землі, щоб робити щось для того, щоб розширити добру Божу звістку в цьому світі, привантажені суцільним негативом апокаліптики. Господь не казав нам це робити.
Він казав, нехай ваші обличчя засяють, коли ви побачите, що ці речі будуть відбуватись в світі. Якщо ми святі, це означає, що Господь взяв нас в свій уділ. І в світі люди справді будуть переживати ці всі негативні речі, про які Христос говорив. Але, браття і сестри, вибрані Божі вистоять до кінця. Ви це знаєте? Ісус каже, ці дні будуть укорочені ради кого? Ради вибраних. І оце місце, перший розділ Ефесян, це є місце про вибраних Божих людей, які будуть вірні Богу до кінця. Амінь. І Ісус каже, не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Павло каже, ще перед створенням світу Бог уже знав тебе. Він вибрав тебе в Ісусі Христі. Ми є з вами вибрані. Більше цього я скажу вам, чи можуть вибрані люди відпасти? Чи може вибрана і народжена згори людина відпасти від Бога? Якщо спасіння – це Божа робота, я говорю про тих людей, які правдиво пережили народження згори. Я не говорю про тих, хто, можливо, зімітував це. Розумієте? Одна річ є ісповідувати Ісуса Христа устами за Господа, а зовсім інша річ є ісповідувати устами і вірити серцем. Якщо людина ісповідувала тільки устами, але в серці не було спасительної віри від благодаті, це є імітація спасіння. Такі люди відпадають. Вони не можуть устояти в зборі праведників довго. Але хто устоїть до кінця? Ті, хто устами своїми ісповідував Ісуса за Господа і в серці своєму вірить, що Бог воскресив його з мертвих. Амінь? Якщо ці речі ви пережили, Отець Небесний каже через Ісуса Христа, з рук Отця ніхто не може вас вихопити. Тому наше спасіння є вічне. Воно є невідмінне, тому що це є Божа робота. А якщо це Божа робота, вона є досконала. Якщо люди спасені можуть відпадати від спасіння, втрачати його в якийсь спосіб, то це означає, що Божа робота є недосконала. А це неправда. Амінь? Божа робота в нас є досконала, і ми вибрані Богом для вічних стосунків з Ним. Тому Він каже, вічною любов'ю я полюбив тебе. Його робота, спасіння, вона є досконала в нашому житті. І мене часто люди питають, і що це означає, що від мене нічого не залежить? Залежить, але дуже мало. Від вас залежить одно. Одне діло, яке Христос залишив нам робити. Продовжувати довіряти Йому. Амінь. Ісус каже, одне діло, яке ви маєте робити на цій землі. Продовжуйте вірити в Сина Божого, якого послав Отець. Амінь. Ось і вся наша робота. Вірити в Ісуса. А якщо ви будете вірити, ваші новини, ваше життя, воно завжди буде наповнене добром, радістю і миром. Амінь. Тому що Господь через апостола Павла в посланні до Ефесян каже, ні про що в цьому світі не турбуйтесь. Ні про що, ви розумієте, ні про що, навіть про своє спасіння, завершення нашого спасіння. Не турбуйтесь про ці речі. Тому що, Слово Боже каже, той, хто розпочав добре діло в нас, він його завершить до дня Христа Ісуса. Амінь? Якщо Бог спас нас не від наших діл, то і завершення нашого спасіння не від наших діл. І що від нас залежить? В цьому світі від людей насправді дуже мало залежить. Ви не вибирали своїх батьків. Ви навіть не маєте права вибрати колір свого волосся, крім фарби. Ви не можете вибрати місце свого народження. Це Бог оприділив для вас. Амінь. Ми не можемо вибрати стать наших дітей, які народяться від нас. Багато речей ми не можемо вирішити в цьому світі без Бога. Чому? Тому що Бог определяє деякі речі. І Він це робить, тому що Він Бог цього світу. Він це робить, тому що Він так захотів. А ми з вами тільки покликані Ним в Його царство, в Його плани, в Його діяльність. І якщо ми розуміємо ці речі, якщо ми розуміємо, що воля нашого Батька на цій землі є добро, приємність і досконалість, наша новина в цьому світі, наше послання до наших сімей, до нас же самих і до людей, які оточують нас, буде завжди добрим. Амінь. Браті і сестри, я заохочую вас переглянути свою теологію. Зробити інвентаризацію і насправді почати вірити в позитивне Євангеліє.
Знаєте, це парадокс, але доводиться говорити людям, що Євангеліє – це позитивне вчення. Це, дивіться, Євангеліє не є Євангелієм, коли ви колупаєтесь у власних гріхах чи в гріхах інших людей. Але Євангеліє є Євангелієм тоді, коли ви знаєте, що Христос звільнив нас. Амінь. І це вже зроблено. Звичайно, що на рівні душі Господь працює з нами. Бог проводить нас через різні етапи, через різні обставини. Але Господь уже досягнув своєї цілі в нас – наше спасіння. Амінь. І на цьому будувалась реформація. Всі ті, хто сьогодні говорять про реформацію і забувають про вчення, оправдання по благодаті через віру, про вибраність. Вибраність – це був один із ключових моментів, які тему вибраності вірив Лютер і Кальвін. Вони це проповідували. І це відрізняло їх від релігійного середовища того часу. Лютер сказав: Христос спас мене, і цього достатньо. Амінь. Бог звільнив мене, і цього достатньо. Кальвін більше цього сказав. Ми спасенні не тому, що ми це заслужили, але тому, що Бог це запланував у своєму домі. Це Божий план, наше спасіння. Амінь. І хто устоїть, хто не устоїть, це не твоє питання. Твоє питання – іти за Христом. Амінь. І тому я закликаю нас сьогодні вірити в Ісуса Христа, який діє сьогодні своєю благодаттю в цьому світі. Проповідувати Христа, який приносить звільнення, який приносить зцілення, який приносить прориви, який приносить зміни. І, браті і сестри, я більше цього скажу вам. Ця земля буде наповнена славою Господа. Не нове небо і нова земля буде наповнена славою Господа. Оця земля грішна, по якій ми з вами ходимо, вона буде наповнена славою Господа. Бог працює із цим порохом, по якому ми ходимо. Тому що Слово Боже каже, Бог так полюбив оцей світ, не нове небо і нову землю, а оцей світ, в якому ми живемо, оцих людей, грішників, які довкола нас. Нас, кінець кінців, грішників, недосконалих. Але Бог прийняв нас і каже, ти вже досконалість моя. В тобі є моя сила. В тобі є моя благодать. Ти будеш перемагати світ. Ти будеш перемагати гріх. Ти переможеш це, тому що я в тобі. Я даю тобі силу, бо я твій Бог. Амінь. Оце і Євангеліє. І якщо ви розумієте, що Христос живий в нас, ніякий гріх не буде вами володіти, ніяка проблема не залишиться в вашому житті невирішена. Тому що Господь з вами, і Він обіцяє, я твій помічник, я є той, хто піклуюсь про тебе. Я закінчу 46 розділ Ісаїї, ми будемо закінчувати наше зібрання, щоб не зловживати нашим часом. Браті і сестри, пророк Ісаїя, 46 розділ, дуже актуальний для нас. Давайте ми станемо на свої ноги. Може хтось створить трошки нам таку духовну атмосферу. Алілуя! Господь з нами! Амінь! Браті і сестри, ви живі, тому що Христос у вас. Ви перемагаєте, ви досягаєте чогось, тому що Христос у вас, амінь. І Він приходить, щоб вам дати прорив, щоб вам дати просто радість. Тому що цей світ повний всякого зла. Він лежить у злі. Але ми у Христі, ми є нове створіння, ми є люди нової категорії. Я теж людина. Я не є супергерой, я такий самий, як ви. У мене теж є багато проблем. Але я свідкую вам, що Бог живий. Бог ніколи мене не залишив з моїми проблемами. У мене маса свідчень. І у вас, я знаю, ще більше свідчень, як в мене. Тому що Бог є з нами. Амінь. Я хочу прочитати пророк Ісаїя, 46 розділ. Пам'ятайте про давнє відвічне, бо я Бог. 9 вірш. І нема більш Бога, і нікого, як я, що звіщаю кінець від початку. Амінь. Бог від початку предрікає, що буде в кінці. І наперед, що не сталося ще. І що говорю, мій замір відбудеться. І всяке жадання своє я вчиню. Амінь. Все, що Бог передбачив, тому другий псалом ще говорить нам. Царі, правителі цього світу задумують дуже жорстокі речі на цій землі. І ви знаєте, що уряди країн світу маніпулюють нами.
наша влада маніпулює нами. Ми для них тільки раби. Але послухайте, Господь каже, я посміюсь з них. Я їх висмію. Амінь. Це навіть не ми зробимо. Це Господь зробить у своїй славі, у своїй силі. Тому що ця земля – це Божа власність. Амінь. Давайте ми подякуємо Господу. Боже Батьку, Господи, я дякую Тобі за кожне серце, хто на цьому місці сьогодні, хто сьогодні на цьому місці прийняв благодать, обновлення. Господи, ми дякуємо, що Ти нас визволяєш від наших неправильних уявлень про життя. Господи, я молюсь, щоб мої брати і сестри, вони сьогодні пішли повні Духа Святого з цього місця. Ти нас обновив, Господь, благодаттю. І сьогодні, Дух Святий, Ти розширяєш наші серця. Бо ми, Господи, справді віримо Тобі. Ми віримо, Господь, що великі благословення, вони з неба будуть продовжити приходити в наше життя. І я це звіщаю в Твоє життя. Божі благословення завтра, післязавтра, досягнення за те, що Ти молишся, чого Ти очікуєш, що ти проголошуєш, чого ти прагнеш у Дусі Божому, це буде приходити в твоє життя. Це дух пророцтва. Я сьогодні пророкую це в ваше життя. Я сьогодні це проголошую, що Дух Христа, Він приносить благословіння. Дух Христа приносить зміни. І це Батько приготував для нас. Амінь. Я молюсь за кожного, хто сьогодні страждає, хто, можливо, в хворобах, в якихось невирішених питаннях. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти розбив це! Щоб Ти розбив це в ім'я Ісуса! І так, як Ти пообіцяв, Господь, що Твої благословення, вони будуть рікою текти. Благодать на благодать, хай прийде Господь. З віри в віру, хай мої брати і сестри піднімуться з сили в силу, Господь. Хай розіб'ються всякі сатанинські окови довкола них, Господь. І хай прийде більше благодаті. Хай прийде більше радості, Господь, більше Твоєї сили. Господи, щоб ми не релігійно молились, щоб ми не релігійно читали Слово Твоє, але щоб ми прагнули в дусі рухатись, Господи, з Тобою в цьому світі. Боже, я молюсь, благослови старших, благослови середнє покоління і благослови наймолодших, Господи, найменших, щоб всі, Господь, були повні радості, радості Духа Святого, повні сили, повні добрих новин від Бога, для людей, які їх оточують, Господи. Хай вони будуть світильником в тих домах, де Ти поставив, на тих робочих місцях, Господи. Всюди, де вони є, Господь. Хай світло Твоє світить по Твоїй благодаті, Боже. Тому що це все Ти створив для нас. Дякуємо Тобі, Господь. І воздаємо Тобі одному славу. Алілуя, Господь. І я також молюсь за тих, хто не зрозумів, можливо, мого послання, бо не приймає сьогодні. Боже, я благословляю, щоб ці люди, вони прийняли це, щоб вони глибше почали йти, Господь, з Тобою. І щоб вони дійсно зрозуміли, Господь, що Твоє послання в цьому світі – це добра новина для всіх народів. І весь Божий народ сказав «Амінь! Амінь!» Скажи «Добра новина Ісуса Христа для всіх народів! Амінь!» Хто гріхи теми перемагає, хто нас незмінно безмежно любить, Господь могутній, Ти над царями цар. Хто чудесами людей вражає, і хто в обіймах цей світ тримає, Господь могутній, Ти над царями цар. Чудова благодать, мене Ти полюбив, поніс усі гріхи, за мене на хресті дав своє життя, щоб я свободу мав. О, тебе прославлю.
все, що ти нам дав. Хто відродив нас і дав надію, хто всиновив нас і завжди вірний, Господь могутній і над царями цар. Хто править правді, хто справедливий, хто в славі сяє, величний син. Господь могутній, ти над царями цар, ти над царями чудова благода. Мене ти полюби, бо Ісус всіх віки за мене на хресті віддав своє. Щоб я свободу мав. Тебе прославлю за все, що ти нам дав. Аллилуйя! Слава Богу, народ Божий! Очень хорошая проповедь, спасибо, брат. Первое скажу, что вышла газета «Сходы», есть на стойке. И второе, у нас 17 числа будет свято-подяки. Наша церковь берет участь в этом. И кто желает, у кого сердце лежит послужить людям и Богу, прошу подойти ко мне. Будет очень интересная программа. Мы будем стоять на палатке с часа дня до 23 часов. Надо 40 человек. 20 человек уже есть. Кто, у кого сердце открыто, прошу пожаловать. Будем сеять. Аллилуйя. Аллилуйя. И давайте помолимся. Аллилуйя. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. С миром Божьим, братья.